І вже зараз говоримо про громадську ініціативу «Безпілотник замість бікборду». Ініціативу представлятимуть Павло Кухта, координатор цієї ініціативи, Віктор Мазірчук, експерт фундації «Відкритий діалог», Юрій Бірюков, радник президента України і засновник волонтерського фонду «Крила Фенікса», Нелі Стельман, теж представниця фонду «Крила Фенікса», і Ігор Луценко, депутат Київради і боєць батальйону «Азов». Прошу вас. Доброго дня. Дозвольте, власне, представити вам ініціативу. Цю ініціативу заснували фонд «Крила Фенікса», найбільший волонтерський фонд з допомоги армії в Україні, та фундація «Відкритий діалог», польський фонд, який працює в Україні ще з часів Майдану і багато допомагає нашим військовим. Власне, що це за ініціатива? Ну, наразі в нас йдуть такі два процеси в Україні, дуже важливих – це війна та вибори. Причому, на жаль, вибори, вони, здається, у громадській свідомості та у, може, використанні ресурсів нашої країни займаються більше місце, ніж війна. Хоча програти війну – це означає, що вибори вже не будуть потрібні. Ну, якщо казати конкретніше, так, то вибори в нас, як відомо, коштують десь близько 1 мільярда гривень. Принаймні, це стільки коштували вибори президентські 2010 року та парламентські 2012 року. Відповідно, ну, щоб ви розуміли порядок цифр, десь 1,5 мільярда було витрачено Збройними силами України взагалі в 2013 році на усі видатки на техніку та озброєння. Тобто і ремонт, і модернізація, закупівлі, все. То дві третини з цих видатків можна було покрити просто за рахунок одних виборів. На наш погляд, ну, такі великі віддатки Україні, яка воює на зовсім непродуктивну мету, просто на білборди, на рекламу, на якісь прокламації, там, передвиборчі акції і так далі, це неправильно. Ми хотіли б, щоб хоча б принаймні невелика частина цих грошей все ж таки пішла на, власне, підтримку військових. Ну і, власне, саме для цього і була започаткована ініціатива, в рамках якої ми закликаємо усі політичні сили та усіх політиків витратити 1% від своїх передвиборчих видатків на програму закупівлі безпілотних літальних апаратів. Чому саме безпілотних літальних апаратів? Ну, наразі однією з сфер, в яких наші військові, на жаль, відстають від супротивника, від російських регулярних військ, від сепаратистів, є саме ось сучасні безпілотні засоби розвідки. Ну, на жаль, наша армія не модернізувалася останні там чверть століття, вона відстала, а російська армія, на жаль, не відставала. І вона має більш сучасні технології, вона має сучасні безпілотні літальні апарати. Наші військові, все, що вони мають, вони вже отримали від волонтерів. Свого вони не мають нічого. Відповідно, сепаратисти, які використовують російські безпілотні літальні апарати, російська регулярна армія, яка з ними просто штатно озброєна, мають перевагу у розвідці над нашими військами, бачать їх краще, краще розуміють їх рухи, мають кращу інформацію щодо їх розташування. І це виливається в реальні і великі жертви, втрати, поразки. Це є однією з найбільших проблем. Власне, пан Ігор Луценко розкаже вам про це трохи більше, як людина, яка безпосередньо має з цим справу, чому саме це є критичним наразі. І в рамках цієї програми, ну, ми хотіли б скоротити цей розрив, чи може навіть нівелювати його. Ми вже започаткували веб-сайт програми, він ще є в тестуванні, але буде готовий на початку наступного тижня. І є Facebook-сторінка програми, вона називається «Безпілотник замість білборду», і там є лінк на цей сайт. Також там є інформація про рахунок, на який ми хотіли б, щоб політичні сили переказували кошти на цю програму. Туди теж можуть переказувати кошти приватні особи та приватні підприємства. Ми здатні відділити гроші, які ми отримуємо від політиків, від переказів від приватних осіб та підприємств. Ми плануємо публікувати публічно на цих ресурсах
звітувати про надходження коштів окремо по кожній політичній силі та по кожному там, мажоритарному кандидату. І, звичайно, звітувати по витратах цих коштів повністю на, як на Facebook-сторінці, так і на веб-сайті. Коли з'явиться така можливість, тобто якщо ближче до виборів буде таке оприлюднено, наприклад, в рамках руху «Чесно», політики таки оприлюднять свої передвиборчі видатки, ми плануємо зробити порівняння того, скільки все ж таки грошей буде переказано і скільки грошей було витрачено на передвиборчі кампанії окремих політичних сил і показати, скільки, власне, який відсоток вони таки надали. Дякую. Ну, це все, що я хотів сказати. Я передам слово пану Юрію Бірюкову, голові фонду «Фенікса». Так, будь ласка. День добрый. Ну, что такое беспилотник на фронте? В общем, и так, наверное, всем понятно. У нас там есть уже недобрая традиция. Если над тобой беспилотник завис, то жди градов. Ну, вражеский беспилотник. К сожалению, наши войска этими беспилотниками не экипированы. А что касается беспилотник вместо бигборда, это вообще отдельная тема. То есть я вот вчера из зоны АТО въехал в Киев, с харьковского направления. И пока ехал по проспекту Бажана, одни и те же лица на бигбордах в десятках количествах. То есть службы рекламы наших партий считают, что мы тупые такие, как бы, поэтому нужно один и тот же бигборд вешать каждые 5 метров. То есть как бы непонятно, зачем они тратят эти сотни тысяч гривен на одну и ту же рекламу одних и тех же лиц. Ну, повесьте себе там один бигборд где-нибудь, так, чтобы он не сильно глаза мозолил. И достаточно, как бы, люди сами должны делать выбор, а не надо их зомбировать вот этими вот повторениями одних и тех же персонажей. Поэтому, да, мы с удовольствием примем помощь от наших политических партий, которые вместо того, чтобы вот заниматься этой бессмысленной рекламой, могли бы делать что-нибудь уж полезное. Уже пришло, по-моему, время. Вот. Ну, собственно, у меня как бы все. То есть мы беспилотниками в фонде «Крылья Феникса» озаботились еще в мае месяце, кажется. Ну, в июле уже контракт. Да, в июле уже подписали первые контракты, начали их изготовление. Бойцы 79-й бригады проходят обучение, регулярно экспериментируют с моделями. Но для того, чтобы это все закупать в больших количествах, нужны деньги. Вот лучше уж деньги на это тратить, чем на изображение политиков, которые вроде как новые, а так вообще практически все это все те же лица. У меня все, спасибо. Я буквально два слова скажу про фонд «Відкритий діалог», оскільки він такий відомий, як шановна організація «Крилля Фенікса». Фонд за період оцих всіх буремних подій в Україні зібрав орієнтовно 2 мільйони гривень, закупив обладнання різного роду і передав як в зону АТО, так і біженців. Зокрема, було закуплено порядка 350 бронежилетів, касок 215, целукса. І останні наші два великих таких купівлі, що ми зробили, це два тепловізори, останній, це 160 тисяч гривень, був переданий. Ми, окрім допомоги армії, займаємося ще допомогою біженцям, і на наступному тижні з Польщі буде, оскільки ми польський фонд, який представлений в Україні і в інших організаціях, буде передана 5 тонн гуманітарної допомоги в Україну, і буде також завезена в Україну автомобіль, реанімобіль, повністю обладнаний всіма необхідними аксесуарами. Він буде завезений в зону АТО для батальйону з Дрогобичу. Тепер щодо безпілотників. Якщо ти, знаєте, є вираз класиків, якщо ти не хочеш кормити чужу армію, корми свою. Попередні дані, які озвучують журналісти, рекламна кампанія блоку чи партії нашого прем'єр-міністра Яценюка вартує виключно бікборди, вартує 2 мільйони доларів. 2 мільйони доларів, один бюджет, 1% від бюджету – це 20 тисяч доларів. Невже це є така велика проблема для того, щоб купити
або перерахувати кошти на безпілотник і передати їх в зону АТО. Я думаю, ефект від цього буде не тільки для засобів масової інформації, але й для людей набагато потужніший, ніж там порядка 10-20 бігбордів, які висять і провокують людей на незрозуміло на що. Окрім цього, партія президента, яка має в себе як представлене не тільки активістами, але й бізнес-середовищем, могла б елементарно також закупити і прозвітувати за те, що вони закупили і передали там якомусь батальйону безпілотник. Вчора тут неподалік бачив такий достатньо, знаєте, єхидний ситуацію, коли один з лідерів партії, яка знаходиться зараз в парламенті, не буду називати яку, вистрелила воєнізованих людей і відправляє в зону АТО, і лідер в засос обнімається і цілує цих людей. Шановні колеги, ви краще безпілотник купіть і передайте в АТО, і збережіть життя цим людей, яких ви посилаєте. Прикладів можна наводити безмежно, але ми точно будемо звертатися до керівників всіх політичних партій, які йдуть в парламент, і будемо спеціально звітувати за те, хто передав, хто не передав, і хто скільки витратив вартість політичної реклами на бікборди. Так що будьте готові до того, що громадськість буде на вас спеціально тиснути для того, щоб озброїти українську армію і для того, щоб зберегти життя українських солдатів і добровольців, які там представлені. Наразі пасибі. Доброго дня, шановні друзі. Ну, продовжуючи таку традицію лаконічності, коротко пишу, чому, власне, безпілотники потрібні. На сьогодні в нинішніх військових умовах побачити свого противника практично неможливо. Тобто ти воюєш, і ти можеш воювати там роками і не бачити, з ким ти воюєш. На сьогодні, ну, прямий воєнний контакт, коли там стріляють з кулеметів і автоматів одне в одного, це скоріше виняток, ніж правило, відбувається лише у декількох точках тої зони, яка називається зоною антитерористичної операції у нас. Все інше – це боротьба артилерії. І коли привозиш безпілотника, і коли бійці врешті відзняли позиції ворога, ну, у них наступає щось таке, як прозріння, просвітлення. Це дійсно просто розвертає їхнє уявлення про те, як треба воювати, про те, куди треба бити, як треба оборонятися. Я був свідком, як просто люди збігалися до моніторів, дуже гаряче обговорювали те нещасне відео, яке відзняти всього-навсього звичайною гражданською GoPro з звичайного гражданського коптера типу «Фантом». То навіть такі фантоми, які, в принципі, вважаються іграшкою, на сьогодні є чимось, ну, малодосяжним для більшості, на жаль, військових. Збігаються люди, обсуждають, обговорюють там все відео, навіть там я бачив свідки, як коти збігалися і дивилися на монітори, котрі наші. Тому дійсно потреба велика. Автомат Калашникова на сьогодні набагато менш потрібна річ, аніж безпілотники. Я вважаю, що кожен взвод нинішньої армії мінімум мусить мати щось невеличке, а далі вже там полк мусить мати вже дальні магістральні безпілотники. Це однозначно дає можливість коригувати наш вогонь. На жаль, поки що більшість людей коригує це так от десь на око, там 3 години дистанція, там кілометр, там чи пів на першу дистанція 500 метрів. Уявіть собі, а що можна зробити, якщо просто піднімаєш і бачиш, що одночасно в режимі реального часу дехто там бігає і хто що в тебе стріляє. Тому це порятунок життя, це в кінці кінців дуже сильне збільшення морального духу, тому що війна там першої половини 20-го століття, яку веде наша армія, вона врешті-решт також є фактор деморалізації. Да? Сьогодні 21 століття, треба вести війну 21 століття. От. І отакі невеличкі, відносно недорогі, як для військових якби, понятій, речі, як безпілотники, вони надзвичайно підвищують саме от впевненість собі військ, що на сьогодні,
є одним із великою проблемою саме для нас. Враховуючи якби ті реалії, яким чином наш президент хоче воювати, яким чином наш уряд готовий воювати і так далі. Дякую. Добрый день, Нелли Стельмах, координатор фонда «Крылья Феникса». Мы озаботились беспилотниками, когда поняли, что нашим военным не хватает глаз. И понимаем, что беспилотники реально спасают жизни. Поэтому первый опыт, который мы приобрели, оказался бесценным. Мы считаем, что каждое подразделение должно иметь такое средство. После окончания кампании по сбору денег будет объявлен открытый конкурс. Создана экспертная комиссия, будут приглашены и журналисты. По параметрам, которые у нас уже имеются от военных, будут выбраны прототипы беспилотников и закуплены. Дальше мы проведем тестирование, определим, какой из них лучше, и будем закупать данную серию. Будут закупаться беспилотники двух типов – крылья и коптеры. Также мы планируем в рамках этой программы проводить обучение бойцов, готовить пилотов беспилотных летательных аппаратов, потому что это достаточно сложное техническое изделие, и без обучения это просто кусок железа. Ну вот где-то так. Это реальные шаги по выполнению программы. Дальше бы, конечно, хотелось, чтобы в нашей стране было запущено реальное производство беспилотников, это средство было принято на вооружение в армию, и все пошло легальным путем. Ну, а вообще-то хотелось, чтобы кончилась война. Все. Дуже дякую. Ми тоді готові перейти до запитань залу. Колеги, чи в нас запитання? У мене тоді є запитання. А, ні, бачу ще запитання залу. Наталка Протка, «Українська правда». Скажіть, будь ласка, а хто виробляє крилья і коптер? І скільки може коштувати такий безпілотник? І хто в Україні може виробляти? Ну, наразі це і є однією з проблем, тому що оскільки в нас не було запиту на виробництво такого роду технологій, так? Не було великого попиту. В нас немає великих виробників, як, наприклад, в Росії вже сформувалася така фірма, як Зала, яка там виробляє для Міністерства оборони Росії, виробляє для не військових потреб також. Вони мають там власні повністю потужності і власне можуть виробляти безпілотники. В нас є декілька невеликих компаній, які кожне щось там виробляють своє. В нас є велика кількість волонтерських груп, які сформувалися вже під час антитерористичної операції, саме для того, щоб підтримувати армію. Всі вони збирають апарати з різних компонентів, які по-різному знаходять, щось там закупляють з-за кордону, щось виробляють на місці, там якісь корпуси, наприклад, можуть вже робити на місці. І однією з, власне, напрямків про праці «Крил Фенікса», можливо, краще, щоб Нелі про це розповіла більш докладно. Я лише скажу, що власне налагодження цього процесу виробництва, так, можливо, ми не можемо замінити собою Міністерство оборони, яке має прийняти одну там чи декілька моделей на озброєння і почати їх масово закуповувати. Але принаймні ми можемо якось під якісь стандарти довести ці апарати і якось більш регулярно почати постачати їх до військ. Можливо, ми зможемо це зробити. Ціна, приблизно той коптер, який наразі задовольняє вимогам військових, це там десь на 3-5 кілометрів ефективної дії, там часом польот, скажімо, від півгодини до години, з більш-менш нормальною там відеокамерою, якось там зафіксованою, а він коштує десь 3-5 тисяч доларів. Приблизно, це дуже приблизна ціна, вони доволі сильно варують. А літакового типу БПЛА, власне, коштує сам апарат, якщо не говорити про додаткові камери, там фотокамери, інфрачервоні камери, коштує не набагато дорожче. Але наразі вимоги військових, що вони хотіли б отримати, не те, що вони отримують, і не те, чим вони навіть задоволені, бо вони наразі задоволені всім, що їм не дає, їм, якщо в них нічого немає, їм гарно все, що завгодно. Але що вони хотіли б отримати, те, що ми знаємо, це крило, яке має і інфрачервону камеру, і відеокамеру з тройною фіксацією, трьохосною фіксацією та великим зумом, фотокамеру, тобто більш ефективний засіб розвідки. Це коштує десь 35-50 тисяч доларів, тобто значно дорожче. Але в основному це апаратура, це вартість апаратури.
От ще в продовження запитання колеги, в нас на брифінгу десь місяць тому були представники розвідки, які збирають в Україні безпілотники, і вони кажуть, що їхні моделі коштують там $2000 на противагу 20 000 чи там так. Тобто в мене от питання, ви з такими волонтерськими організаціями, ви їх якось збираєте, ви будете їх залучати? Ми будемо залучати абсолютно усіх. Хто є, і аеророзвідку, звичайно, ми знаємо, як я розумію, Крила Фенікса, власне, з ними співпрацюють. Тобто, так, безумовно, хто дасть можливість постачати техніку найдешевше, яка відповідає там, як якимось вимогам. Як це буде відбуватися організаційно? Може, Нелі, ну давайте ви краще, я не хочу підміняти вас. Уже в настоящее время мы создали базу данных изготовителей, скажем так, и производителей, которые сами производят детали и корпуса беспилотных летательных аппаратов, но и тех, кто собирает на уровне конструкторов, закупает детали и сделает только отверточную сборку. Мы собираемся обратиться к каждому, чтобы было действительно сделать небольшую рекламную кампанию. Скорее всего, это будет, как обычно, мы работаем фейсбучную, но учитывая то, что производителей вроде бы и много, но не так много, мы имеем о них информацию, мы обратимся ко всем. Коли вже будете починати звертатися? Ну, після виборів. До виборів ми попытаемся все-таки провести кампанію по збору средств. А вже хтось відгукнувся? Да, в принципі, є. З партії відгукнувся? Ні, з партії ні, ми ж сьогодні тільки об'являємо об этом. А, ясно. Тобто це у нас старт кампанії. Два запитання, якщо можна. Скільки взагалі, яка потреба у безпілотниках є, скільки потрібно одиниць для якісної розвідки такої? І друге запитання, до кого конкретно ви плануєте збиратись і звертатись за грошима у рамках цієї кампанії? Як, на вашу думку, це Тимошенко або Гриценко, або, там, я не знаю, Порошенко мають просто взяти і замість білбордів принести вам гроші? Добре, ну було б класно, я за. Але я відповім на перше питання спочатку. Щодо того, скільки потрібно? Ну, взагалі для сучасної армії потрібно, щоб безпілотники були там від рівня десь взводу, а можливо навіть там відділення, до рівня там корпусу, да, кожен свого класу. Тобто там на рівні корпусу це якісь важкі апарати для там дальньої розвідки, на рівні там взводу та відділення це щось, що може там залетіти за сусідній холм, там подивити, що там. Ну, це ідеал. Наразі, ну, я не можу дати точних цифр, скільки там є в наших хлопців-безпілотників, але мова йде про десятки, я думаю, може до сотні. А треба сотнями, ну, принаймні сотнями. Тобто, ну, так, щоб ви розуміли, якщо від 1 мільярду гривень, так, взяти 1%, це буде 10 мільйонів гривень, то там за нинішнім курсом, ну, я не буду всю математику викладувати, за нинішнім курсом це вийде десь близько 200 коптерів за тою ціною, за якою я вам сказав. Це багато. Тобто, це збільшить втричі наявність безпілотників там, принаймні втричі, так? Ну, таких літаків, як я сказав, це буде десь близько 20. Але таких літаків наразі я не думаю, що там і один такий є. З таким оснащенням. Ну, може є, окей. То, ну, все одно 20 їх – це, ну, кардинальна зміна ситуації. Тобто це, так, це багато, якщо дійсно будуть пожертвовані ці гроші, це багато. Щодо того, як ми збираємося це робити і як ми бачимо це. Ми бачимо це як перерахування 1% передвиборчих фондів, ну, принаймні офіційних. Я розумію, що неофіційні їх видатки, вони можуть бути більше, ніж офіційні. Ну, це якби їх вже питання їх там, може, патріотизму, може, чогось ще. Але принаймні ми хотіли б, щоб 1% передвиборчих фондів було перераховано на цю ініціативу. Був використаний, власне, для фінансування закупівлі безпілотників. Ми не збираємося скривати якось, хто це переказав. Тобто це буде, ну, ми офіційно на веб-сайті опублікуємо, що блок там такий-то, переказав стільки-то грошей. У кінці, коли буде зрозуміло, скільки вони взагалі витратили на вибори, ми покажемо, що блок такий-то там переказав 1% грошей, чи 0,5% своїх грошей на цю програму. І бікборди розмістити потім з такою інформацією? Ну, ми думали, що може ми розмістимо, ще, бо наразі в нас ще немає інформації щодо того, скільки ж вони реально витрачають. А ось, може, там нам вдасться знайти партнерів десь у якихось маркетингових агенціях, і вони нам нададуть інформацію щодо того, скільки у кого там білбордів по країні. То може ми будемо це публікувати. Це було б цікаво, мені здається, якщо нам це вдасться. Чи є ще запитання?
У мене ж тоді запитання до Юрія Бірюкова. Ми вас дуже запрошували часто на брифінг, от, і дуже дякуємо, що нарешті сьогодні ми вас тут вітаємо в кризовому центрі. Ви як радник президента України і як людина, яка фактично ну, керує волонтерами всіма українськими, так можна так сказати, ну принаймні з Банкової. Ну, поділіться результатами своєї роботи. Давайте сразу чітко определимо, що волонтерами ніхто не управляє, а більше того, координує. Якщо хтось мене попытался би поставить в рамки какие-то в коридор, что можно, что нельзя, я бы первый начал бы протестовать. Волонтерское движение, оно тем и эффективно, что никто не пытается им руководить, и слава ну, богу. Ну, координует. А вот процессы координации сейчас постепенно начинаются, но они только начинаются, и будет от этого результат или не будет, это мы увидим через какое-то время. Поэтому давайте четко понимать, что на Банковой никто не пытается руководить волонтерами. Это, в принципе, невозможно. Поэтому такой цели и не ставилось. Ну вот, собственно, я вам ответил. Расскажите про результаты своей работы, вот, перші. Так я как был волонтер, занимающийся одним конкретным аэромобильным подразделением, так им и остался. Я, в общем, с ними в основном живу. Статус советника президента предполагает возможность там раз в какое-то время встречаться с Петром Алексеевичем и доносить до него определенный пласт информации. Да, это происходит. А частью информации он уже воспользовался. Мне достаточно приятно. Вот. Но как бы никто не предполагает, что статус советника президента дает полномочия руководства там, руководить кем бы то ни было. Как бы это только совет одному конкретному государственному служащему. На що зараз спрямовує свою роботу в фонд «Крила Фенікса»? Тобто з наближенням зими ви тратите основні кошти там на теплий одяг для армії? Які основні проекти зараз? Ну, по теплому обмундированию тут сложилась тяжелая ситуация с самой армией, это естественно, да, это все знают, плюс хаос, который сейчас происходит в Министерстве обороны, собственно, с поставкой теплого обмундирования. Поставки идут, это видно, и я это видел и своими глазами в том числе. Беда зачастую заключается в том, что нам они не говорят, что они покупают, и мы покупаем то же самое. Поэтому вот сегодня даже господин министр обороны объявил о создании еще одного координационного совета волонтеров, но в данном случае уже при Министерстве обороны. Там, возможно, эта информация наконец-то начнет поступать. Сколько чего, когда будет покупаться Министерством обороны, главное поставляться в армию. К сожалению, все лето были проблемы, связанные в основном с летом. Теперь пришла зима, и мы занимаемся зимой. Как бы заранее никто это не планировал. На складах Министерства обороны не лежит теплая форма гигантскими количествами. Поэтому выдавать сейчас получается ровно то, что отшивается на производствах. Явно еще запитание, явно запитание. Доброго дня, ще раз підкажіть, будь ласка, як радник президента. Президент теж балотується. Тобто партія президента, перепрошую, блок Петра Порошенка балотується. Наверно. Ну, да. Чи будете ви їх переконувати? Чи будете ви його переконувати взяти участь у дані акції? Пожертвувати 1% на безпілотники? Ну, я так думаю, що в основному це потрібно обращатися к руководителям предвиборних штабов, а не к тим, чиїми іменами це названо. Он у нас, в общем, как бы президент всей страны. Ну, как бы. Да, я на следующей неделе у него уточню. Якщо запитань немає, то я дуже дякую фонду «Відкритий діалог», я дуже дякую Юрію, всім колегам, які до нас сьогодні прийшли. Будемо чекати результатів і передвиборчої кампанії, і, власне, от результатів дякую. Цієї ініціативи. Ви нам розкажете. Обов'язково. Дуже дякую. В принципі, результати і того, і того вже можна передати. Дякую, що прийшли, я вам визвання постріляю. Я сьогодні.